Яскраві фотозони, намети зі смаколиками і новорічними сувенірами, а ще безліч казкових героїв. Таким чином, театральний сквер в Олександрії перетворився на різдвяне містечко, де працює резиденція Святого Миколая. Приїхав святий на своєму дивобусі у супроводі відомих персонажів з дитячих казок. Дітлахи мають ексклюзивне право – залишити листа Святому Миколаю у спеціальній скрині. До цього казковий автобус об'їхав віддалені села і мікрорайони громади. Щоденно було близько 200-300 дітей, їх неможливо було порахувати, ну, і батьки також. Я думаю, неймовірну насолоду вони отримали від спілкування з казковими героями, адже не лише Червона королева їх радувала своєю присутністю, а й був символ наступного року – це білий кролик, дуже гарненький. Я думаю, він принесе обов'язково всім удачу. Зі сцени лунають різдвяні та патріотичні пісні, дітей розважають аніматори. Грімо ручки, грімо ніжки, швидко-швидко! Саме для найменших жителів та гостей Олександрії керівництво міста облаштувало казкове містечко, аби не позбавляти дітей свята. Онучку привів, вона співала там. Для діточок потрібен. Дяка нашим захисникам, що дали можливість провести маленькі, ну, приємні для цих діток усіх. Побажати здоров'я нашим захисникам, всього самого хорошого, і щоб як можна швидше все це ми перемогли, і щоб всі ми були тут. І слава ЗСУ, слава Україні! Резиденція Святого Миколая в Олександрійському театрі працюватиме протягом всіх новорічно-різдвяних свят. Резиденція буде відкрита протягом усіх новорічних свят. Будуть відбуватися вистави і новорічні ранки за відповідним графіком, який буде опублікований в соцмережах і на офіційній сторінці міського голови. Цьогоріч Олександрія обійшлася без новорічної ялинки у центрі міста. Втім, тут, у сквері, прикрасили величезну живу красуню. Її спеціально вбрали синьо-жовтими кульками, як символ прийдешнього переможного року для України. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.